Не побоялася приїхати з Австрії в Україну солістка Віденської опери Вікторія Лук'янець. У Вінницькій обласній філармонії вона виконувала соло-співи на вірші Тараса Шевченка, ті, які найчастіше цитують сьогодні на майданах України. Мистецький проект «Кольори шевченківської долі» відбувався в рамках 13-го форуму молодої музики «Барви музики 20-го сторіччя». Вікторія Лук'янець слухала Марія Бомбело. Цей голос десятки разів лунав на найпрестижніших світових сценах – метрополітен опера, Ла Скала. Але там солістка Віденської опери Вікторія Лук'янець співала іншою мовою і інші арії. У Вінниці в репертуарі прими – ліричний Шевченко. Солоспіви на слова поета покладені на музику українських композиторів 19-20 століть – Якова Степового, Миколи Лисенка та Ярослава Скорика. Я б взагалі, була б моя воля, зробила б це по набагато більшим містам України. Я вважаю, що ця музика, особливо і ця поезія, цього варта, щоб якнайможна більше людей, наших, українців і всіх-всіх, хто живе у нас в Україні, щоб ці люди почули і щоб осмислили кожне слово. Це ж філософія. Це ж наш генетичний код. Супроводжував виступ Вікторії Лук'янець академічний симфонічний оркестр Львівської філармонії. Він є частим гостем у Вінниці, але на Шевченківському концерті звучав особливо. Музиканти зізнаються, в нинішні буремні часи на Кобзареві думи відгукуються не лише їхні серця, а й інструменти. Що в нас є на слуху? Італійська опера, німецька, французька, арії Вагнера, Верді і так далі, і тому подібне. Української музики ми, на жаль, виконуємо менше, ми, на жаль, її слухаємо менше, і тому, коли ми до цього підходимо з одного боку з великим пієтетом. З другого боку, для нас це нове, тому ми хвилюємось, ми це до цього більше готуємось і стараємось якомога краще це передати слухачам, які також, насправді, я думаю, вперше сьогодні ці твори почули. Мистецький проект «Кольори шевченківської долі» стартував до 200-го дня народження поета. За 4 дні на сцені філармонії пролунає не один десяток його творів, покладених на музику. Організатори певні, Кобзар в сучасній Україні актуальний як ніколи. Тому концерт цілковито відповідає духу щорічного Вінницького форуму молодої музики. Коли ми готували цей проект, ми з'ясували, що це є дуже, взагалі творчість Шевченка є дуже поетичною, вона дуже гарно лягає на музику, і багато композиторів, не лише українських, а й взагалі світових, присвячували свої твори і писали твори саме на вірші Тараса Григоровича Шевченка. А в цей час на сцені Вікторія Лук'янець на біс виконувала славетний садок вишневий коло хати. Півторигодинну програму оперна дива назвала «В шану Тарасові Шевченко», а закінчила її, проспівавши «Слава Україні!».